цьому стаді буйволів, яке складається з 70 тварин, лише 3 самці, і кожен з них бореться за увагу прекрасної половини. Один з найбільш задиркуватих – бичок Рай. Впізнати його досить легко. Один ріг у нього наполовину коротший за інший. Частину рога він втратив під час сутички з іншим самцем за увагу самки. Це один з наших красенів, хлопчик, звати його Рай, буйвіл бичок, і хороший хлопчик, можу сказати, головний тато, він такий у нас дуже плодовитий. Він у нас не найбільший бик, але завжди намагається це компенсувати характером, він проказує себе, що він хороший, що він гідний бути батьком всього стада маленьких буйволят і постійно задирає більшого самця. А взагалі-то у буйволячому стаді панує матріархат. Усе вирішує головна буйволиця, навіть під час купання у ставку. Інші тварини виходять з води лише після того, як це зробила лідерка стада. Хто головний в стаді, визначаємо не ми, це все їхні природні речі. За лідерство між собою завжди б'ються не найстарші, а найважчі, найбільші самки. Бійка толерантна, хочу сказати, вона не є грубою. Вони міряються силами, впираються одна в одну лобом і штовхаються. Перемігши, самка так високо задирає голову, демонструючи, що вона от головна і її треба слухати. Особливість буйволів в тому, що великі роги мають навіть самки. Всі ці буйволиці, бички, звичайно, мають роги. Вони будуть відрізнятися, як хлопчики, так і дівчаток. У самок довші роги, а в самців вони товстіші. А при основі набагато товстіші за рахунок того, що товщина лобової кістки в самця сягає до 5 сантиметрів. І це є їхня та зона, якою вони можуть завдати атаку іншому самцю або небезпеку, яка до них наближається. Найстарші буйволиці стада 36 років, наймолодший – всього кілька днів. Взимку тварини почувають себе досить комфортно, адже адаптовані до таких погодних умов. Це дівчинка, звати її Рима, їй вже 2,5 місяці. Сьогодні в неї дебют, перший раз в житті побачила сніг, то для неї дивно, але на фоні снігу вона така гарна чорненька. Правда, Рима? Не можна сказати, що новоприбулих тварин буйволи приймають з відкритими обіймами. Зазвичай проходить певний період, поки їх приймуть до стада, а от до людей вони ставляться дуже доброзичливо. Попри свій суворий вигляд, ці буйволи зустрічають відвідувачів з цікавістю та дружелюбством. Буйволи дозволяють себе пасити та годувати, і, як видно, це їм до вподоби. Взагалі вони дуже люблять, щоб їх любили, щоб їх чіхали за вушком, щоб до них звертались писливими словами, щоб їх цьомали прямо в носика. Тоді вони відповідають позитивом, ласкаві, ніжні, дуже дружні і віддані тваринки. Як розповідає адміністраторка ферми, 1 січня відвідувачі придумали таку собі новорічну традицію. Одного з бичків вони цілували в ніс, щоб рік металевого бика був вдалим та врожайним, а імунітет таким же сильним, як у цих тварин. Раніше їх використовували здебільшого як робочу тягову силу в гірських районах для валки лісу, перевозити вантажі, орати землю, тобто функція техніки минулого тисячоліття, але сучасний світ прийшов на заміну з більшою індустріалізацією, корова витісняє як по об'ємах надоях молока, вони менше їдять корови від буйволів, тому вони стають непрактичні в утриманні. Їх ніхто не хоче утримувати, але вони є корисними не лише в плані якості, унікальності молока. Плюс до того, вони є гарними природними архітекторами. Вони з'їдають те, чого корова, звичайна свійська або інша якась тварина їсти не буде. Вони розчищають чагарники, зарослі в заповідних частинах Карпат. Карпатський буйвол – доброзичлива, розумна та сильна тварина, яка любить спілкування та природу. Як каже адміністраторка ферми, для Закарпаття він вже давно став особливим символом. Тож неодмінно рік, що настав, буде для всіх вдалим та успішним.